Всім привіт, група АЦО 23. У нас 8 неділя, перший день. Рефактором зараз код. Ребята написали проекти. Наша задача подивитися ці проекти, як вони виглядають, і дати по ним рекомендації. Так, Юра, яка тім 1, так? Так. Ось. Пішли по цьому проекту. Так. Оце всяка голода. І бажано не комітити. Можна вкласти файл git-ignore, да? І казати текстові файли, там, TS5, 6, можна не коміти. А, ну так, да, потім можна так написати код, що він створює сам. Пішли далі. Так, що у нас тут? Все чистенько. Нічого такого немає. Давай подивимося тести. Тести на що писали? Тести не писали. Ну, там проблема виникла з читуванням JSON. Ага. Ну, я вже документацію почитав, вже і на Stack Overflow посмотрел, як вони зчитують. Все діло так же, але... Що саме, де зчитування з JSON? Там, якщо тест запустити, наприклад, на AutoPDB, воно пише, що зчитується не масив, а об'єкт. Да, ти зчитуєш? Так, зчитуєш, вона скаже, що це клас, ти зчитуєш, іменно, типа, юзер, і... А де ти зчитуєш? Отут? Всередині? Там тільки які у мене в методі. Там то get user, да? Давай подивимося. Я перестав логіку, у мене виходить на звичайно тепер берем із файла. Кожен раз загружаю в AppPDB і потім в кінці сохраняю. Ось ця штука, да? Да. Read users from file. Ти передаєш що? Клас. І тут що, не зчитує в тебе? Взагалі не працює? Ну, воно мені взагалі затирає файл. Тобто я десь наповняю файл, запускаю, воно мені пустий файл видає. А там в файлі щось є? Коли ти оце зчитуєш? От ізначально я пробував забивати, воно затирає. Якщо я навіть вбираю, воно повинно там створювати, там є у мене рестор метод. Для тестів, який мені первоначальні дані дає, повинен записувати. Тоже... То він записує чи ні? Mm-hmm. Так проблема тоді в записі, а не в щитуванні поки. Ну, давай вирішимо спочатку проблему записи. Чи він... А де він записує? Сейф туди додати. Як називається клас? На сейф до датабейс? Оце сейф ту ДБ? Це воно? Так. User ще DB. Ось оце, так? Write list into file, хорошо, згоден. Тут що, writer? Ти writer JSON. Що ти записуєш? List об'єктів. Попробуй записати масив. Ну, list має також записуватись. Попробуй масив записати. По-перше, ти тут не робиш... де ти закриваєш поток, а де ти робиш флаш? Може і в цьому проблема. Неправильно працюєш з потоками. Ну, треба вирішити цю проблему. Щоб вирішити ці проблеми, пиши маленький тест. Функція тест, функція тест, функція тест, функція тест. Ще далі дивіться. Дивимося зараз тім 1. Що написано? Я просто її комітила, я вже вирішив попросити, не заработало так сума. Ага. Я її пока не комітила. Я теж вирішив віддільні ветки, ти можеш свідку показати, що ви посмотрите. Дивись, отакі штуки, наприклад, як remove user, да? Представ, ти неправильного юзера передав. Бажано ловити exception. Так це ж інтерфейс. Ну, інтерфейс ж теж має бути описаний exception. Потім, наприклад, get users from DB user pass, неправильний пас, да? Так само throws, ти ж тут пишеш app exception. Бо ти ж будеш реалізацію використовувати через інтерфейси, не від рефакторений код. Тут 3 пробіла, тут 2 пробіла. Ну, коротше, ось такі от речі, тому їх треба... Так, отлично. Пішли далі.
Видно, нормально так. Тепер далі. Ребят, подивіться сюди, будь ласка. Чого саме таке розташування? Тут логер, тут local daytime, тут три юзера, потім тут база 2. Чо, можна ж спокійно робити, спочатку робити final static, да, наприклад? Ось, саме основна штука. Потім можна зробити відступ. Потім можна зробити якісь базові речі, да, local daytime взагалі не використовується. Його можна просто реально взяти та й прибрати. Тепер логер. А ліж ти вбрала собі ріос. Красно. А, і is never signed. Ти поняв? Немає місця, де створюється цей new local daytime. Ну тобто він використовується, ось local daytime, формат. Але він null. Тестів немає, ребят. Якщо, подивіться, якщо є тести, ти такі речі визначаєш, тебе null pointer exception. А так ти пишеш код, запускаєш, а цей метод, можливо, взагалі ніде не, ну, не викликається, бо в тебе він, ну, там, завис чи ще щось в такому плані. Тести мають обов'язково бути, логер має бути static final. Тому логер має бути static. Ні, ну логер не треба писати тест. Просто якщо ти б написав тести на щось одне, да, там де логер викликається, в тебе якби логер був не ініціалізований, воно б тебе злетіло просто. Оцей паттерн, формат, не зовсім зрозуміло, що ти... А, ти типа, я поняв, але самого оцього немає. Його треба створювати. Get users from tb. Ну, Java 8 ось тут, начебто. Ну, можна Java 8 зав'язати. Тепер HasToken. Чого HasToken перевіряється в базі даних? Та це взагалі, я потім вже зрозумів. Ці куча речів, це вони просто контролюють. Тут же Edor, перед User. Да. Вони взагалі не можуть тоже думати. Тоже легше ну, поняв фішку. Тобто, перша фішка, якщо логіка, вона, ну, вона бази даних не стосується. Ти не маєш перевіряти в базі даних, чи юзер залогінився, чи не залогінився. В базі даних ти маєш перевіряти, взагалі, дай мені юзерів, чи, там, чи дай всі їхні access токен. Да? Ну, немає цієї перевірки, вона не тут має бути. Це зрозуміло? У мене, в принципі, ізначально не було просто по-другому логіку створити. Так, всім поговорили, пішли в контролер. Так, ми ж начебто це говорили, да? Да, я тебе не попадаю. Що далі? Що за юзер? Чого не назвати його, наприклад, current user, або типа main user, або locked user, да? Або там, оцей active user в такому плані. І то, я думаю, що від цього можна просто відбуватися. Ну, я бачу, ти його теж ніде не використовуєш. Так. Ну, це що? Це ж Java 8. Бачите Java 8, так, да, тут? Відео я вам говорив, пытався зробити, але не заработало. Фільтр. Ліміт. Ну, слухай, ліміт тобі не вертає. Якщо ти подивишся на ліміт, то ліміт тобі юзера не вертає. Ліміт вертає той самий стрім. Тобі зі стріма, треба зробити. Тут find first є така штука. Add the end. Apply. Find first. Ті самі штуки, Нема перевірки вхідних даних. ID передали мінусовий. Або тут string передали null. Тобто і плюс валідація. Пішли далі, exception дивлюсь. Under status. Ага.
Хорошо. Прокси. То, что, ребят, подвесил, вот то, что я писал, да, лог контейнер. Ну, в принципе. Ну, это вообще. Это не совсем прокси. Если я лог.g использую, то можно будет все брать. Да. Буду заодно напрягати вас. Завтра треба, коротше, було так багато часу. Це мене, до речі, знаєте, яка мене зараз, я вам скажу.